Всім привіт! Ви на каналі «Що по кухні». Сьогодні ми з вами приготуємо два стейки. Один дешевий і бистро, а другий дорого і довго. Поїхали! Замаринуємо наш стейк. Ось що в нас вийшло. Тепер підготуємо нашу картоплю для гарніру. Просто підсмажимо картошку. Як вам взагалі така рубрика? Щось готувати швидко і дешево, а щось дорого і довго? Пишіть в коментарі, мені цікаво. Підсмажили. І далі ставимо наш стейк. Додаємо масло. Ще трохи обсмажимо і він готовий. Ось наш стейк готовий. Готувався він хвилин 6. І подаємо з картопелькою. Це вийшов просто хороший, смачний стейк. Нічого цікавого. А зараз ми з вами приготуємо дуже цікавий варіант стейків. Також використовуємо свину корейку. І переходимо до нашого другого стейку. Починаємо. Наріжемо чілі для остроти. Чесничок. Куди ж без нього? Тим'ян. І підготуємо наше м'ясо. Нам потрібно зачистити його від жиру. Беремо і зрізаємо. Він нам не дуже потрібен. І тут потрібно зачистити від плівки. Далі розрізаємо. І у нас вийде такі ось два невеличкі типу стейки. Додаємо наші стейки до овочів. І заливаємо це все вином і спеціями. І даємо їм побути в маринаді десь 5-6 годин. Ось що у нас вийшло. Далі запускаємо наш смокер. І ставимо наші стейки. Вони будуть коптитись приблизно 2-3 годинки. Буде надзвичайний аромат, смак. Просто це буде божественно. Додаємо дрова. Дрова беремо обов'язково фруктові. Ось що у нас вийшло через годину. Підготуємо овочі гриль для гарніру. Я взяв кабачок, гриби шампіньйони і болгарський перець. Все це нарізаємо.
додаємо прованські трави і олію, і сіль. Перемішуємо і викидуємо на гриль жарити. Десь по 2-3 хвилинки на одну сторону. І вони готові. Тим часом наші стейки вже готові. Ось які красені в нас вийшли. А аромат неймовірний. Аромат вина, диму. Просто божественно. Ось що в нас вийшло. Пишіть, як вам рубрика «Дешево-дорого». Якщо вам сподобалось, то будемо знімати ще. Він вийшов неймовірно соковитий. Хоч це і корейка. А всі знають, що корейка досить сухе саме по собі м'ясо. Ну, ми приготували його дуже смачно. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!